Ірина Павліченко працює на ринку «Колос». З інтернету дізналася, що організація «Чотири лапи» працюватиме в Миколаєві. Попросила фахівців прищепити і стерилізувати собаку, яка нещодавно прибилася. Ця з'явилася нещодавно, напевно, хтось підкинув. І оскільки вона не стерилізована, я дізналася, що приїжджає клуб «Чотири лапи». Зробила заявку, хлопці приїхали, простерилізують, і вона буде жити далі. Не буде приводити цуценят. Не буде безпритульних, непотрібних тварин в нашому місті. У всякому випадку, їх буде менше. Ігор Коваль працює в організації «Чотири лапи» 4 роки. Займається відловлюванням безпритульних собак. Нам показують, які бездомні собаки, які з них ручні, які ловляться анестезії. Ну, це по-різному відбувається завжди, цей процес відлову. Звісно, ручних взяли на ручки, посадили в клітку, а тих, що потрібно анестезії, стріляємо з духової трубки анестезією, і вони засинають, ми їх в кліточку ложимо. Після відловлювання собак відвозять до комунального підприємства «Центр захисту тварин». Тут є операційна, де відбувається процес стерилізації. В операційній два ветеринари. Стерилізація собачки. Я зараз асистую, набираю укол, антибіотики, вітаміни протизапальні і обов'язково вакцина від скарлетів. Олена Сушко, адміністраторка фонду «Чотири лапи», говорить, до Миколаєва приїхали вдруге. Ми щодня отримуємо заявки від жителів міста про те, де знаходяться безпритульні тварини. Вони телефонують на наш офісний номер телефону, і у нас є ловці, які виїжджають по цим заявкам. Іноді вони виїжджають з волонтерами, які знають місто краще, ніж наші ловці, і можуть показати адресу. Іноді виїжджають самі. Проводиться попередній огляд ветеринарним лікарем чотирьох лап, і далі вже проводиться безпосередньо сама операція по стерилізації тварини. Також проводимо вакцинацію від сказу та ідентифікацію, а саме чіпування, кліпсування тварини блакитною кліпсою, яка має оригінальний номер, і цей номер не повторюється в жодної собаки, стерилізованої нами в Україні. За півтори години співробітники фонду «Чотири лапи» відловили 4 безпритульні собаки. В першу чергу звертають увагу на тварин, які оселилися на території дитячих садочків та лікарень, говорить Олена Бардан, голова зоохисної організації «Фенікс». Зараз ми їздимо і реально знайти місце, де дуже велике скупчення собак, дуже важко, тому що насправді от тут одну собачку, там одну, там дві, і отак по одній, по дві, по три ми збираємо. Директор комунального підприємства Олександр Голобродський говорить, з фондом «Чотири лапи» вони 2 роки плідно співпрацюють. Їм надані всі необхідні приміщення, доступ на територію комунального підприємства. Ну, в принципі, вся допомога з нашого боку надається. Тобто там допомога в доставці тварин, там, в розміщенні їх, якомусь там прибиранні чи щось таке. Це ті зоозахисники, з якими можна плідно працювати. Собак, яких стерилізують фахівці «Чотири лапи», вони відловлюють самостійно. Це виключно самиці. Оперують одночасно на 2 столах. Загалом протягом 2 днів з вулиці вилучили 30 тварин. Після операції вони добу перебуватимуть під наглядом, а потім їх переведуть до звичайного ареалу. Ніна Булах, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.